Війна прийшла у Харків не тільки зі снарядами та ракетами. Вона прийшла і зі зруйнованими долями та розгубленими людьми. Щоб допомогти оговтатися тим, хто не може сам дати собі поради, у міському центрі соціально-психологічної реабілітації відкрили спеціальне відділення. Наразі в ньому мешкає з десяток дітей. Усі вони приїхали зі звільнених або тимчасово окупованих територій України. Крім того, малеча має різноманітні недуги – від психологічних проблем до хронічних захворювань. Тому виникла проблема перебування цих дітей. Тому що ці діти, в основному, їх було влаштовані, а не були до лікарень. Батьки деяких тутешніх дітей не можуть належно виконувати свої обов'язки. Інших взагалі позбавили прав на піклування. Водночас постійно перебувати в лікарні малеча не може. Тобто, підкреслюю все, що я сказав, Харківська міська рада додатково вводить ще одну соціальну послугу для захисту прав дітей, це через оцю відділення. Є діти, які потрібно в основну групу центру передавати, переводити до основної групи центру. Є діти, це в основному, якщо є процес позбавлення їхніх батьків, батьківських прав. А власне, другі дітки, з ними потрібно їх влаштовувати до інших сімейних форм виховання. Тобто, якщо мають не статус сироти або позбавлені батьківського піклування. У центрі дітлахів забезпечують усім необхідним. Тут вони навчаються, спілкуються, отримують психологічну та медичну допомогу. Діток у нас завжди вистачає, можна так сказати. Первинну медичну допомогу є чим оказувати. От, так що так працюємо потихеньку з діточками. Якщо дитина сильно травмувалася, то есть у нас теж для первинної допомоги і шини є, і бинти є. Тобто ми первинну допомогу оказуємо, визиваємо скорую і в травмпункт веземо. От. Ну і такі підозри на хірургічні, там апендицити, от такі, да. Ми визиваємо скорую і обов'язково дітки їдуть до лікарні. Поки що це перший та єдиний такий заклад у місті. Раніше в ньому перебували маленькі харків'яни, однак із початком війни їх евакуювали до безпечних регіонів України. Тож тепер із 1 травня в центрі допомагають мешканцям інших населених пунктів. А це діти, у яких ще немає статусу. У нас є дитина, стосовно якої ми вирішуємо, чи повернути опікуну її, чи все ж таки відібрати від опікуна, бо там є деякий конфлікт. Ну, тобто ми тут час вирішувати. У цьому відділенні наша служба буде приймати рішення і працювати на виконання цього рішення. Спеціалісти пояснюють, як тільки дитина отримує у Харкові статус тимчасово переміщеної особи, на міські служби одразу покладається контроль за всією родиною. Тому що вони більш депресивні, вони більш розбалансовані, і іноді просто в них вже немає розуміння того, що вони повинні зробити конкретно для дитини, для дітей. І наше завдання – їх спрямувати на ці дії, заспокоїти і зробити все, щоб дитині не було погано в сім'ї. Найменшому мешканцю центру наразі усього 7, але тут готові виховувати та допомагати дітям від 3 до 18 років. Усі спеціалісти працюють не перший рік і запевняють, що вже давно навчилися знаходити до кожного особливий підхід, вміють підтримати і заспокоїти. Приїхала з больниці з індустріального району. Я з Луганської області. Очень хороші умови. Все понравилось, но изначально переживала очень сильно, потому что новый коллектив, вот это вот все. Очень хорошо прийняли. Мешканці центру діляться, отримують достатньо піклування, турботи, але й свободи. Вистачає особистого простору, часу на відпочинок. Живуть дружно і завжди готові прийти один одному на допомогу. Кожен відчуває себе частиною великої родини. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.